8 картин Євгена Удіна, Олесі Гудими та інших художників виставили на аукціон у Тернополі. До краєзнавчого музею для цього прийшли бійці, волонтери, мистецтвознавці та підприємці. Аукціон проходив і онлайн, трансляція відбувалася на Ютубі. Євген Удін представив дві своїх картини із серії «Тернопіль. Місто, що надихає». Підбрав роботу, яка була зроблена в 79-му році. Це панорама Тернополя, починаючи від надставної церкви і до острівка закоханих. Взяв лодку, виплив на середину озера і чудова панорама. Бачите, то є куточок нашого тернопільського майдану перед театром і фрагмент колони, ялинки, фонар такий цікавий. Оксана Лехняк для цього аукціону намалювала мотанку. Мотанку було прийнято малювати в останній момент, я її буквально за декілька днів намалювала. В цьому щось таке є містичне, магічне, і я хотіла зобразити це на полотні, тому, сподіваюся, у мене вийшло. Перша робота, яку продали – підірваний міст бійця Олега Дроботського. Стартувала ціна картини від 6 тисяч гривень. Кожен крок вартував 500 гривень. Картину купив боєць добровольчого українського корпусу Михайло. Він також купив і роботу Олесі Гудими «Груднева мелодія» за 10 тисяч гривень. Наступним лотом була мотанка Оксани Лехняк. Ціна картини стартувала з 6 тисяч гривень. Є 6 тисяч гривень, дякуємо вам. 6500. Добре, дякуємо. 11,5. Людині, яка першим поклала око на цю картину, звичайно, гарна. Придбав мотанку Андрій Матла за 11,5 тисяч гривень. Хлопці з правого сектору запросили мене, сказали, що буде гарний захід в підтримку наших Збройних сил, які захищають нашу незалежність на сході України. І коли я подивився на цю картину, вона десь мені згадує нашу державу, нашу Україну, нашу, як сказати, культуру. Оксана Лехняк каже, не очікувала, що її картину хтось придбає. Не очікувала, що така за таку суму буде продана. Я взагалі не очікувала, що вона буде продана, так як не знаю, в останній момент ми її додали, і вона не була в списку раніше, люди про неї не знали. І на телефоні зі мною була моя мама, яка в Італії живе, і вона там з своїми колегами зібралась, і вони перебивали став. Ні, не розчарована, так як це ж добре, що моя робота дістанеться комусь ще, крім людей, які мене вже знають. Панораму Тернополя Євгена Удіна продали за 35 тисяч гривень, а театральну площу – за 30. Загалом під час аукціону вторгували 109 тисяч гривень, розповів керівник обласного штабу «Правий сектор» Володимир Мричко. За його словами, усі зібрані гроші витратять для забезпечення батальйонів добровольчого корпусу. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.